закохалися в тхеквондо. У нас взагалі унікальна історія. Чим тхеквондо відрізняється від кунг-фу і дзюдо? Прийшов кореєць. Дуже сильно допомагає влада. Якщо ти художник, будь таким патлатим. Чорний пояс – це тільки початок. Та ви... сіла на шпагат, та чого ходити на тхеквондо? Та вони... Тут люба може відбитися, тобто там куди вдарити коліном, куди ногою і так далі. Щоб там приїжджали до нас і діти з інших регіонів, той же Київ, той же Маріуполь, які займаються у нас тхеквондо. Тхеквондо – це серце стук, каже нам Андрій Данищук. Добрий день, Андрію. Доброго дня. Представтеся, будь ласка, на ту камеру. Мене звати Андрій Данищук, голова Івано-Франківського обласного осередку Всеукраїнської асоціації спортсменів тхеквондо ІТФ, чорний пояс, п'ятий дан, доктор філософії з фізичного виховання спорту. Ну, десь так, коротко. То не коротко. Ось стільки тих різних... і заступник директора Горницького ліцею. Стільки регалій. Якось я з вами говорила, так, не перед камерами, і ви мені розповіли свою дуже цікаву історію про те, як ви закохалися в тхеквондо. От скажіть, будь ласка, чому тхеквондо? Ну, я вже кажу, ця історія, напевно, вже багатьом відома. Історія почалася з мого дитинства. Я навчався в Угорницькому ліцеї. І до нас, на наш урок, це був чи урок математики, чи урок фізики, я не пам'ятаю, от вже точно, прийшов кореєць, іменно з Кореї, майстер Хобон Сік. Це був мій перший тренер. От, і він сказав так, що він так дуже сильно по-українськи не говорив, ще по-російськи сказав, що запрошую всіх там до заняття тхеквондо. Ну і всі хлопці, які були у нас в класі, підняли руку. На перше заняття прийшла майже вся школа, всі хлопці, які були там більше як 300 чоловік на перший урок тхеквондо. Він аж за голову зловився, каже, ну що я з вами буду робити. Ну, але потім так потихеньку-потихеньку відсів і йшов, і лишився фактично я один і ще буквально там два чоловіка. І він каже, переходьте в школу в центрі міста, третя школа, і ми там продовжили вже тренування наші. Ну і так, я перший в нього, хто здав на чорний пояс тут в Франківську був. І вже так пішло, і кажу, от зараз я вже без тхеквондо вже не уявляю свого життя, це вже як стиль мого життя, тобто вже інакших варіантів у мене нема. А у вас були моменти, коли ви хотіли вистрибнути з цього процесу? Звичайно. Розчарування? Звичайно, було в підлітковому віці, тому що тхеквондо має дві складові. Воно має складову, коли людина просто здає іспити на пояс і не бере участі в змаганнях. А є іменно змагання, це є спортивна частина тхеквондо. І, звичайно, коли почалися десь певні перші поразки, так, тому що, звичайно, ніхто не починає зразу чемпіоном. Тобто це міф, що людина приходить і зразу він стає чемпіоном там в якомусь виді спорту. Це дуже тяжко, особливо серед хлопців, бо серед хлопців завжди конкуренція більша, ніж серед дівчат. Дівчата теж займаються тхеквондо, але там завжди в категоріях там, ну, може бути 2-3 поєдинки, і людина виграє. У нас треба було провести 4-5 поєдинків, щоб виграти перше місце. Завжди була висока конкуренція. І десь в підлітковому віці вже настав такий переломний момент, що я відчув, що, напевно, ну, треба лишати. І тут уже на першу роль вийшли мої батьки, особливо батько, і він сказав, що ну, ні в якому разі не треба цього позбуватися. Тобто це є спосіб і стиль твого має бути життя, ти маєш цим жити. Якщо ти вже це вибрав, то ти маєш іти до кінця. Не можна ставити там на півдороги і все. І далі, ну, тобто воно, багато зараз дітей роблять ту саму помилку, я їм говорю, не треба цього робити, тобто треба йти до кінця. Ви поставили собі ціль, значить ви вибрали цей вид спорту. Треба було тоді обирати там бальні танці і йти інакшим способом. Тобто варіантів багато, але і він оце мені сказав. Це десь в віці 15-16 років, отакий був переломний момент. І потім я залишився, і воно вже до кінця. От я вже зараз, мені 27 років, нічого не помінялося. Ти цвіт України сильніший з людей, ти світло закоханий в тебе очей, ти сам розберешся у дар чи блок, і зробиш бою правильний крок. Тхеквондо! Тхеквондо! Ви зараз послали такий меседж, наскільки важлива роль батька в підлітковому віці, особливо для хлопчика, та й для дівчинки також. Але я знаю, що у вас якась історія з батьком, що він також займається цим видом спорту. У нас взагалі унікальна історія, тому що я почав займатися так, якби перший, і він мене водив на тренування, мене і сестру.
Сестра походила, ну так я вже точно не пам'ятаю, до року, і вона залишила, бо тому що їй це не сподобалось. А я продовжив, і десь на другому чи на третьому році моїх тренувань наш цей корейський тренер каже: «Та що ти, каже, сидиш там на лавочці? Давай, каже, з нами вставай, будеш щось робити, каже, може». Рік-півтора він позаймався, а тестувався теж пізніше трошки за мене на чорний пояс. І пішло. Тобто в нас теж так унікально, бо кажу, от всі питаються, як так може бути. Там сина зараз п'ятий дан, в мене зараз п'ятий, в нього четвертий. Тобто як таке може бути? Я кажу, ну так, бо тому що я перший почав, тому що всіх якось такий стереотип, що там батько це все тобі там давав і так далі. А тут вийшло трошечки навпаки. Ну і він десь завжди так намагається. Як то кажуть, у нас такий спортивний інтерес, що ми один одного підбурюємо, і я кажу, давайте, далі рухайся, щоб ти на п'ятий дан здавав. Тобто вже. От у нас така іде, і така, кажу, унікальна досить історія, цікава, і ми так займалися разом, він тренував, я йому допомагав, тому що я ще був якби підліток, але вже багато чого знав, і десь, ну, так воно йшло, потихеньку. Це дуже цікаво. Перед вами в нас в гостях був Віталій Васильович Матешко. Я йому казала, що я від спорту так далеко стою, як австралійський кенгуру від північних білих ведмедів. Тому не дивуйтеся моїм тупим питанням. Скажіть, будь ласка, чим тхеквондо відрізняється від кунг-фу і дзюдо? Хороше питання. Воно мені зримувалося. Дивіться, ну в принципі структура схожа, бо всюди в кінці є приставка «до». Тобто «до» – це є шлях. Ну, фактично у всіх єдиносхідних єдиноборствах оця приставка «до» це перекладається як «шлях». А які ще є з приставкою «до»? Ну, от є «дзюдо», там, «дзюдо», вот, все. «Карате», «до». І так, тобто є, ну, так. Там є декілька ще цей. От «тайквондо». Власне, от чому «тайквондо»? Тому що от у нас вид спорту пишеться «тайквон» англійською, потім іде «тире» і потім іде «до». Чому так? Тому що «тайквон» – це, як пояснював генерал Чуй Хунгі, це засновник цього виду спорту, він пояснював так, що «тайквон» – це фізична частина, тобто фізична людина, а «до» – це є шлях, тобто який людина живе, проживає це «тайквондо» і пускає через себе. Тобто це є такий шлях. Власне, різниця в чому? Вони похожі. Вони всі, от дуже, оці всі східні види єдиноборств похожі. Ну, звичайно, дзюдо, просто там акцент іде на кітки. Тобто там більше боротьба. Це фактично як боротьба. Значить, карате дуже схоже до тайквондо, тому що наш засновник тайквондо, він спочатку займався карате. Тобто він починав з карате, бо карате вже більше як 100 років, а тайквондо тільки 66. Виповнилось буквально недавно, то 55-му році засновано тайквондо. От і тому така історія. От, але різниця є, тому що хто цікавиться видами східними, то зразу видно. Наприклад, в карате вони не мають, ну залежно як які види, там вони мають маленькі такі рукавички, там удари переважно йдуть в корпус, в голову не б'ють. Хоча теж вже є різні види, там підвиди цих карате, тому що там теж їх дуже багато. А тайквондо, там в нас основний упор це техніка ударів ногами. Тобто красиві удари ногами, і десь 70-80% поєдинку це йде удари ногами, і десь 30-20% це удари руками. Оце така різниця. Але руки в нас працюють як в боксі. Тобто є версія олімпійська тхеквондо ВТФ, це є версія, де люди працюють з опущеними руками, там працюють тільки ноги. В основному руки там дозволені тільки в корпус. А наша версія це можна як бокс, але вже з ногами. Тобто фактично така різниця, це так, щоб люди, ну і то видно зразу, тобто хто займається, яка форма, там по формі все зрозуміло, тобто фактично там написано, у нас ззаді там на спині написано тхеквондо великими буквами, таке як символізує дерево. Тут така різниця. Ви сказали, засновник генерал Чой Хонгі. Чой, колись казав, так? Так, генерал Чой. Угу. А що це був за дядечко? Хто це такий, ви знаєте? Звичайно, це якби найвідоміша людина в нашому виді спорту, тому що він фактично його заснував. Це був генерал Південно-Корейської армії він. І він спочатку почав створювати тайквондо на базі армії. Тобто спочатку перші учні, люди, на яких він фактично тестував, це були солдати корейської армії. І там воно якби зайшло. І потім він собі таку поставив ціль, мету зробити це національним видом спорту. Ой, тільки знав генерал Чой, який він насправді великий герой. Він тхеквондо започаткував, щоб кожен із нас
свій шлях відшукав. Отак в Англії футбол. Так само в Кореї не було національного. Тобто карате – це вже було запозичене, це японське. І він вирішив зробити таеквондо, зробити його національним видом спорту. Йому це вдалося. В 55-му році він засновує, створює спочатку вид спорту, а в 66-му році створює Міжнародну федерацію таеквондо, об'єднує вже більшість країн. От, і починає їздити з показовими виступами по різних країнах, тобто, щоб люди зрозуміли взагалі, що це таке. Тому що всі колись був пік карате, так? Колись це було, ну, якби саме основне. Тепер вже пік іде тайквондо. Тобто вже трошки воно пішло дуже популярно. Та, але це, я кажу, от зараз вже популярніше, вже ми бачимо тенденцію, що вже йде ММА. Тобто це змішані єдиноборства, дуже популярні, бо тому що це показують по телевізору, люди б'ються фактично за гроші. І це воно іде, і багатьом це подобається. Хоча там дітей взагалі немає, там б'ються тільки дорослі. Там, але... У мене чоловік і два сина, то вдома таке ММА, що я потім як беру щось в руки, то... Ну, бачите. І кажу, і тому от в нас, ми якби зараз поки що в тренді. Тобто ми залишаємося, тайквондо, воно популярне зараз, багато бажаючих. Чому багато бажають? Тому що займатися можуть діти фактично з 5 років. Тобто обмежень ніяких вікових немає. Тобто, якщо є певні там види східних, де кажуть, там прийдіть 13 років, прийдіть 12, ну хоч трошки підросте. У нас, в принципі, з 5 років вже навіть вже деякі є такі тренери, що набирають з 3 років. Ну, я особисто не знаю, що можна там з дітьми робити 3 роки. Для мене це трошечки дивно. Ну, з 5-6 ми вже працюємо. Тобто, вже дитина щось розуміє, там як стійку стати, як удар зробити, як блок зробити. Тобто, воно вже десь потихеньку засвоюється. І який процес теж навчається. Ми зразу дітей не ставимо в бій, тобто вони не йдуть в спаринг там і так далі. Вони спочатку навчаються техніці, філософії цього виду спорту. А тоді вже, коли вони чогось навчилися, там якийсь певний перелік ударів ногами, руками, тут вже основи є, тоді вже ми потихесенько їх зводимо в спаринг. Тобто це нема, що дитину, бо багато батьків теж питаються, от ми приведемо дитину, і він зразу його наб'ють. Я кажу, у нас такого немає, тому що є там бокс, наприклад, я знаю, що там можуть зразу поставити в поєдинок, так, це нормально. А кажу, у нас такого немає. Тобто ви приходите, ви рік-два, ви вчитеся. Тобто ви вчитеся, ви засвоюєте. Це довгий процес. А потім вже, коли дитина чогось навчить, тоді можна потихеньку до поєдинків. Андрій, скажу чесно, ви мені цікаві навіть не як представник цього виду спорту. Мені цікава ваша історія. Тобто один хлопчик дуже зацікавився тайквондо франківську, так? Здобув перемоги і захотів розвивати цей вид спорту в своєму рідному місті, так? Так. То ви, так, ну, можна сказати, основоположник цього тут. Ну, тут. Звичайно, до мене були ще. Були? Звичайно. Тобто... Були спроби. Але так, як ви розвинули цей вид спорту тут, то, по-моєму, нікого не було. Так не вдалося. Ну, я тоді можу тільки подякувати вам за такий приємний коментар, тому що скажу так, що ми стараємося, тобто я от кажу, навіть ми такі прості речі стараємося робити, там кожна подія, в нас іде кліп. Тобто я говорив, що ми маємо людей, тобто люди, батьки, вони всі мають бачити, зараз є інтернет, зараз є вільний доступ до всього, тобто люди, вони мають дивитися. Елементи шоу. Так, тому що в чому суть? Тому що багато видів східних, вони закриті. Тобто, що там робиться в тому залі, мало хто знає, двері закриваються, що з тою дитиною, а тому спеціально, от я таке, і всім нашим тренерам я говорю, кажу, от ми збираємося, і наше основне завдання, це є показати, що ми робимо. Тобто, щоб прийшли люди, будь ласка, приходять журналісти, формувати культуру. І хай дивляться, що це таке, що це є доступно, що це є відкрито, що люди можуть спокійно займатися, що тут немає ніякого обтяження, там якоїсь там закритості, там є види зі східних єдиноборств, я просто знаю, бо знайомий з цим, ця тема мені близька, що там просто все закрито. Ніхто нічого не знає, щось в якісь події, якісь атестації, але все так закрито, тихенько, дві фотографії десь. Це вже, бачите, це вже ваше особисте ведення, таке, ваша стратегія. Чи подобаються вам ваші результати? Чи все вдалося, чи вдалося взяти ті цілі, які ви ставили перед собою на рівні Франківська? На рівні Франківська, я скажу так, дуже сильно допомагає влада.
тобто влада міста, гарно, влада села. Дуже гарно ми тут в Угорниках розвели цю тейквондо. Всі знають, сільська голова підтримує. Дуже міський голова підтримує. Тобто з департаментами у нас, з тим же Віталієм Васильовичем Матешко, все гарно ми працюємо, іде розвиток. Що би хотілося, звичайно, наш осередок вже працює 5-й рік, тобто відкритий він. І в нас є два, тобто міський і обласний. Міський – добре, обласний ще треба працювати. Тобто над областю, тобто ще є багато районів, які би хотіли там і Яремчими. Тобто ми вже думаємо собі десь як туди можна, щоб, звичайно, треба підготувати людину, тренера, і щоб він туди хотів їздити і хотів там проводити, розвивати тейквондо. Тому що це якби незвідана трошки територія, і це все треба пройти, бо тому що теж діти десь дивляться так, дивляться, як воно буде, як піде, бо там всі привикли до таких стандартних видів, там футбол, волейбол, баскетбол і так далі. А тейквондо, то вони вже так дивляться трошечки обережно, так що це таке, хто це приїхав. От, ну, я скажу чесно, я в захваті від вас. Тому що в мене є така філософія, що якщо ти конюх, будь найкращим конем найкращим конюхом на світі. Знай кожного коня, яку швидкість розвиває і так далі. Якщо ти художник, будь таким патлатим, таким весь фарбі, такий трошки закоханий і навіть неадекватний, будь, це тобі можна. Я ніколи не знала досі особисто та еквондиста. А від вас просто така енергія, від вас такий запал, що я вже хочу йти в теквондо. Все добре. До якого віку можна вступити у ваші лави? Обмежень нема. Обмежень ніяких нема. Як генерал Чуй Хун Хі говорив, що можна займатися теквондо з 5 років до безкінечності. Скільки є бажання. Ну, у нас ця практика в Україні, вона не дуже поширена. Тобто люди там 50+, умовно кажемо, вони не дуже хочуть йти. Але є такі, от у нас найстарший спортсмен був, недавно займався, та і далі займається 40-45 років. Тобто є люди, що приходять і реально хочуть займатися. Це є нормально. Бо тому що чим ми, що ми їм кажемо, вам не обов'язково виступати там на змаганнях, вас ніхто не заставляє там щось показувати, показує виступи робити. Тобто ви приходите і займаєтесь для себе, отримуєте задоволення для тіла, для душі. Все. Більше вам нічого. Від вас ніхто не вимагає там якихось кульбітів неймовірних, там вертушки крутити на рівні там 2,5 метри. Так ніхто що не ви робите своє так, як у вас виходить. Бо я кажу, дехто там, от каже, от прийшов там якийсь старший дядько, він там ногу не може вище пояса підняти. І там вже, ну і що? Але він пробує, він тягнеться, він той шпагат, в нього не виходить, але він трошки пробує сідати. Тобто йде якийсь рух. Оце нам подобається, це якби наша ціль. Тобто у нас обмежень немає. Ми завжди про це говоримо. Що в будь-якому і в нас, от я наведу приклад, прийшли, ну, були такі наші якби друзі, знайомі, колеги, троє чоловік, вони вже всі були за 35, прийшли. І ми їм кажемо, хлопці, та що ви ходите там, каже, давайте будете з нами займатися. Ним словом, почали займатися, 2 роки позаймалися, вони не ходили з білими поясами, проходили 2 роки, просто так. Потім, кажемо, давайте йдіть на атестацію. Атестація – це у нас, коли людина здає на пояс. Тобто здав атестацію, отримав новий пояс і рухаєшся до чорного. І вони почали ходити, не пропускати. За 4 роки здали на чорний пояс. Всі троє. Почали тренувати. Так само ми їм кажемо, ну то вже навчилися, давайте пробуйте, ви вже старші. Каже, пішли в Прикарпатський університет, здобули освіту. Бо, кажу, треба, щоб займатися з дітьми, треба мати освіту. Фізична культура і спорт – це спеціальність така зараз. При Карпатському дуже популярна, гарна. Вони всі пішли, захистилися, вони вже фактично як друга вища, магістерські позахищали, все, мають всі троє. І тренують. Тобто це от я кажу, от приклад, от живий приклад, як люди, які просто ходили для себе, їм було вже всім за 35. Одному зараз там 42, другому 43. А всі займаються. Всі займаються, все супер. Їм нічого. Вони приходять в нас в понеділях, от, щоб я їм кажу, не зупиняйтеся. Кажу, ми в понеділях займаємося іменно дорослі, іменно тренери. Так, для себе. Просто для себе ми збираємося і робимо там вправи, які вже на високі пояси йдуть. І всім подобається. То я хочу своєму чоловікові сказати. Ти кажеш, що мене всюди повно. Мене ще не було в теквондо. Я знаю, чим я займуся наступну половину життя. Так. Насправді, ця інформація дуже синхронізується з тією, що я прочитала зранку. Виявляється, що є статистика.
що багато видатних людей зробили після 40 якісь винаходи, там написали багато праці, Мікеланджело, якщо я не помиляюсь, і Сократ, і Демосфен, і Лев Толстой, ну багато, і в фізиці винаходи. І це, знаєте, це створило резонанс спочатку в душі, тому що перед тим я чітко мала установку, що все найкраще можна зробити до 40 років. А після 40 це вже мозок відмирає, нейронні ланцюжки втрачаються, пам'яті нема, все, і ти вже помаленьку йдеш до старості. І тут уявляєте, як всесвіт до мене гарно обернувся сьогодні лицем. Бачите. Через то оповідання у мережах, через той допис і через ваш монолог. Скажіть, Андрію, як філософія тхе-квондо вплинула на вашу психологію, на ваш розвиток? Що ви зрозуміли в житті? Звичайно, що філософія дуже сильно вплинула. У нас є такі основні 5 принципів тхе-квондо, за якими не просто там треба тхе-квондисту займати. В принципі, кожна людина має за цими. Це є повага, совість, наполегливість, самоволодіння і непохитність духу. Значить, і от, в принципі, оці всі компоненти, вони є тою рушійною силою, завдяки якій от я займаюся, займаються всі інші, займається мій батько. Тобто це все, от похитність духу. Тобто ми йдемо до кінця. Тобто у нас немає стопу. Бо багато собі ставлять якісь рамки, що я там до чорного пояса не дойду і все. От багато в нас таких. Я їм кажу, продовжуйте, тому що як от генерал Чой Хунгі, яка його філософія, як він передав, чорний пояс – це тільки початок. Перший дан – це тільки початок, це тільки людина, а ще є 9 данів. Тобто чорний пояс ділиться на дані, є 9 данів. Тобто ще дуже багато роботи, людина тільки стає на першу, а вони вже покидають спорт. Тобто, і це трошки нам завжди неприємно є, тому що ми їм про це постійно наголошуємо, що має бути перша філософія. Тобто має бути, ви маєте зрозуміти оцю східну філософію, до чого це взагалі. І основний, власне, принцип нашого тхе-квондо – це є, щоб людина в старості могла продемонструвати 20-30% того, що вона робила в молодості. Ух ти. Оце є самий основний. Це про здоров'я, правда? Так, так. Це про здоров'я. Тобто це є оздоровлення. Людина має не бути так, щоб, так як от зараз футболісти відомі, от я дивився інтерв'ю, там і Блохіна, і ще, вони не можуть пробігти зараз навіть 100 метрів, і все болить, все тяне, вони все життя, молодість віддали тому спорту. Так, це спорт вищих досягнень. Тобто люди ставили ціль, і вони молодці, вони це зробили. Це є великий, але вони вже в старості нічого не. А наше основне, тобто так, ви вступаєш на змагання, але щоб ти потім до старості зберіг свою. У нас є майстри, гранд-майстри, тобто 9 дани, 8 дани, в яких шпагат просто ідеальний. В старості, їм вже за 60, далеко. Ідеальні високі удари ногами. Ну просто люди демонструють техніку таку, що в молодості люди не можуть там в віці там, 15-20 років не можуть таке показати, а він демонструє, там, отак нога піднімається до гори. Тобто, а жінок у вас багато? Жінок досить багато. Я спитала не дівчат, а таких жінок, як я, чи багато займається. Займалися. Ми колись набирали таку групу, був певний період, так. Але щось потім, то кожна має своє якісь завдання. Та сіла на шпагат, та чого ходити на тхе-квондо? Та й вони мислять. Ні, ходять багато дівчат, до речі, ходять заради самооборони. Тобто у нас є окрема така версія, як самооборона. Тому що вона входить теж в тхе-квондо, і ми дівчат там, ну, наприклад, хочуть сумочку видерти на вулиці. Тобто ми показуємо там елементарні такі речі, що можна, тут люба може відбитися, тобто там куди вдарити коліном, куди ногою і так далі, щоб там відбитися, скажімо так, від переслідувача. Наша розмова стає все цікавішою мені. Отакі десь моменти. А скільки взагалі зараз тренуються людей разом з дітьми, можна сказати? Угу. Ну, у нас взагалі от до війни, до початку війни, то осередок був більше як 200 чоловік. Ого. Так, у нас от атестації на пояси проходили, там остання атестація була більше, майже 160 чоловік було. Це іменно на пояси, тобто це не всі йдуть, це ще відбір іде. Угу. Дітей на пояси здавало більше як 150 дітей. Оце такі були результати. Зараз ми провели першу подію вже після початку повномасштабної війни. Це була атестація на кольорові пояси.
І здавало більше як 60 чоловік. Тобто, звичайно, це вже не ті цифри, але ми провели. Тобто багато дітей виїхало, багато за кордоном. Батьки багато повиїжджали, тому десь, але поприїжджали до нас і діти з інших регіонів, той же Київ, той же Маріуполь, які займаються у нас тайквондо. І, власне, ми ще підписали нещодавно меморандуми, три меморандуми про співпрацю з громадськими організаціями також. Це є добровольчий корпус, це є спілка сімей загиблих і безвісти зниклих в зоні АТО. І для цих дітей ми з ними так домовилися, що якщо будуть такі діти, вони нам їх дають, не на безкоштовній основі будуть займатися тайквондо у нас, у всіх залах нашого міста. У нас більше як 12 залів. Дуже гарно. Андрію, скажіть, будь ласка, в плані всієї України, як тайквондо, франківське тайквондо стоїть? Ну, я можу сказати, що високо, тому що ми, от коли починали нашу роботу, ми не могли от на всеукраїнських змаганнях вийти в трійку. От нас, ми до тройки доходили, а далі воно якось отак все. Перед трійку мене тяжко було попасти, призерів, покомандних, тобто це береться всі медалі докупи. А останні змагання, два міжнародні турніри, ми виграли. Тобто вже перше загальнокомандне місце, ми позаймали там більше як 60 золотих медалей. Ви щось змінили перед тим? Якусь філософію, чи це просто вже, знаєте, напрацювання? Це результат роботи. Угу. Це був результат роботи довгий і наших всіх тренерів. Тобто у нас і збільшилась кількість тренерів, і кількість залів, і кількість дітей. Відповідно, чемпіонати області і міста стали сильнішими, тобто конкуренція в категоріях більша. І це дозволило нам вже на всеукраїнському рівні вийти на передові позиції. Ми дуже добре виступаємо на міжнародних змаганнях. Ми їздили і в Італію, і в Словенію, і в Польщу. Декілька разів, тобто за цей час, такий короткий період, і займали дуже хороші місця. У нас є два чемпіони Європи, два срібних призера Європи. Тобто, єдине, що нам не вдалося, це чемпіонат світу. От зараз чемпіонат світу в Нідерландах буде проходити буквально за 10 днів. На жаль, ми на нього не потрапляємо, тому що наші основні кандидати до збірної повиїжджали за кордон, тобто це старші спортсмени. Юніори також у нас майже всі, мало хто займається, тому підготовки як такої немає. І, на жаль, ми не потрапляємо на цей чемпіонат світу. Ми на нього ставили дуже великі ставки, хотіли поїхати, мало їхати більше, майже як 50 чоловік. Така збірна, це з усіми, з тренерами там, і так далі. Це ваш біль. Так, ви навіть говорите про це з таким болем. Це ціль, ми йшли до цього 3 роки. Угу. Тобто це чемпіонат зараз проходить, бо було раз на 2 роки чемпіонат світу, тепер раз на 3 роки. Вони збільшили трошки термін. І ми дуже готувалися, він буде проходити в Нідерландах, в Амстердамі. Ну, на превеликий жаль, ми не можемо взяти участь. Хоча ми брали участь в онлайн-змаганнях. Це коли був карантин, тоді в 2020 році. В нас є такий розділ тайквондо, як формальні вправи туль, де не треба битися. Тобто діти показують техніку. І хто краще показує, той виграє. Ну і ми, відповідно, записували ці відео. Хтось міг вдома записати, хтось міг в залі. Відправляли, нас так теж вигравали. Спортсмени досить успішно виступали. Є декілька золотих, срібних. Тобто гарно було. Ну, якщо повернутися більше до вас, до вашої особистості в цій розмові, я зрозуміла, що тайквондо та еквондо, правильно. Просто так важко чомусь вимовляти. Так, тяжко. Це є ваша професія. А чим воно є для вас більше? Це покликання, це служіння людям. Що з цього вам підходить? Це і покликання, і служіння людям. Тобто це все разом. Тобто це вже як такий, і стиль життя. От я завжди кажу, це стиль мого життя. Тобто це не хобі. Бо багато кажуть, що це тайквондо хобі. Ні, кажуть, це не може бути хобі в тебе. Mm-hmm. Це є стиль твого життя. Ти живеш тайквондо. От я кажу, от я навіть в мене деколи десь поїду там на день взагалі просто відпочити, або там собі сижу, просто нічого не роблю, і я переглядаю якісь відео там з тайквондо. Тобто взагалі з інших країн, там щось просто якийсь удар. Тобто я цим живу. Я кажу, я вже не можу. Мені все цікаво. Тобто щось появляється нове, а там якийсь новий вид розминки появився, якийсь новий. Там техніка проведення того заняття. Тобто воно все міняється. Це не так, як колись, що воно було закрито
не дозволяли тим, і ніхто не знав, що це таке, що це. А зараз все відкрито. Зараз кожен тренер має свій індивідуальний підхід до тренувань. Тобто один тренер проводить тренування, потім може тайквондо так, другий може зовсім по-іншому. І це теж тайквондо. Тобто ми дивимося, ніби та це різні види спорту взагалі. Люди за ні, це все просто в нього інший підхід. От я кажу, у нас от теж в осередку є тренери, які виділяються, які взагалі кардинально інший підхід, ніж ми їх вчили. Кардинально, бо вони собі так бачать. От вони так бачать, вони кажуть, що це дає, і це дає результат. Їх діти теж виграють золоті медалі і так далі. Що це саме? Тому це стиль життя. Це стиль життя. І кажу, людина, яка хоче цим займатися, вона так має до цього ставити. А якщо ти ставишся до цього як хобі, ну хобі закінчиться там тиждень-два. Я нещодавно так зацінила взагалі спорт в Івано-Франківську. У мене син підліток, 14 років, і він зайнявся боксом. І просто за кілька місяців він, в нього таке, знаєте, з'явилось накачане тіло, мускулатура, біцепси, все, він такий красень. Ходить, б'є по всьому, що є в хаті, ще тільки дзеркало не бив. І ходить, і тими кулаками розмахує, але це дуже гарно. І от це, що ви займаєтеся дітьми, і ваші колеги в інших видах спорту Франківську, це так. Справді треба підтримувати, дякувати, руки цілювати. Ноги, певно, ні, бо ви так тими ногами б'єте, ви сказали. Але це дуже гарно. Це служіння людям так. І покликання. Так. Які ваші плани на майбутнє? Попередні плани розбилися. Що будете зараз робити? Як будете з попелу виходити? Плани є. Звичайно, ми зараз будемо робити в кінці серпня. Ми традиційно робимо такі збори наші тренерів. І будемо планувати рік. Тобто, що ми будемо робити з огляду на ту ситуацію, яка є. Тому що зараз і проблема, бо тому що як наші зали йдуть, наш більшість залів, це є в школах. Тобто в школах міста і області. Тому треба виходити якось з бомбосховищами. Тому ми будемо це питання пропрацьовувати, будемо вивчати, в яких школах дозволено займатися, в яких ні. Може, будемо шукати якісь компроміси. У нас ще є два приватних зали, тобто це наші такі центральні зали. Один на Вовчинецький, один на Галицький. І там ми будемо шукати теж варіанти, як би там можна було, бо там це підвальні приміщення, діти можуть спокійно займатися, навіть якщо повітряна тривога, вони внизу, вони займаються. І тому ми будемо десь виходити з цих всіх міркувань, будемо думати, як спланувати атестації, тобто, щоб діти здавали на пояси, тому що вони хочуть здавати, вони не хочуть зупинятися в своєму розвитку. Тому що це дуже важливо. Багато каже, що от, наша того зараз, там війна, але було багато бажаючих. От я кажу, було реально багато бажаючих, діти хотіли йти на атестацію, бо тому що діти хочуть розвиватися, вони не хочуть сидіти вдома. Вони так, ситуація дуже тяжка, але ми мусимо виходити. Плануємо навіть змагання. Тобто плануємо навіть провести змагання, можливо, десь на жовтень, трошки, можливо, зміниться ситуація, і будемо пробувати провести так, щоб це було в безпечних умовах, щоб всі були задоволені учасники цього дійства. Тому десь так. Тобто плани є. Плануємо, звичайно, участь в чемпіонаті Європи. Це через рік буде. Тому ну, будемо бачити, яка буде ситуація. Я кажу, дай Бог, щоб повернулися всі наші спортсмени, які перебувають зараз за кордоном. Тобто такі якісь є переживання в кожного. Є такі спортсмени, які в інші області виїхали. Ну, будемо бачити, як воно буде. Дякую вам. Це був Андрій Данищук. Дякую. І він просвітив просто в темряві, тому що розповів про новий вид спорту – тайквондо. Дякую вам. Дуже дякую.